Добрий вечір, шановні українці. Дозвольте доповісти про пророблену роботу щодо гуманітарних коридорів за сьогодні, 19 березня 2022 року. З 10 гуманітарних коридорів сьогодні спрацювало 8. Всього евакуйовано 6623 людини. Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя по коридору виїхали 4128 осіб, з яких 1172 дитинки. Також з міста Мангуш до Бердянська мікроавтобусами було перевезено майже 500 маріупольців, які завтра зранку зможуть виїхати на автобусах до Запоріжжя. Автобуси із Запоріжжя для евакуації маріупольців зараз прибувають до Бердянська. Завтра на площі перед міським спорткомплексом в Бердянську автобуси будуть о 9 годині. Відправлення до Запоріжжя планується об 11. Також працюємо над організацією транспорту для вивезення маріупольців з Портового, Мелекіно та Нікольське. Київська область. З села Бервиця до Броварів вивезено 500 людей. З міста Буча до селища Білогородка евакуювали 320 людей. Селище Богданівка до Броварів – 1000 людей. З міста Бородянка до Білої церкви евакуація не відбулася через обстріли. Автобуси залишаються на маршруті і зможуть почати евакуацію людей з Бородянки завтра з самого ранку. Луганська область. З міста Лисичанськ в місто Бахмут виїхало 160 людей. З міста Северодонецьк в місто Бахмут також 160 людей. З міста Рубіжне в місто Бахмут 45 людей. І з міста Попасна в місто Бахмут 310 людей. В ці міста також було доставлено гуманітарні вантажі, продукти та медикаменти. Херсонська область. На півшляху 14 вантажівок з гуманітарною допомогою для міст Херсонської області були зупинені окупаційними військами. Доставка гуманітарних вантажів, на превеликий жаль, не відбулася. Завтра ми плануємо маршрути евакуації для населених пунктів Київської області, продовження евакуації маріупольців до Запоріжжя та доставку гуманітарних вантажів у Харківській області. Бережімо один одного. Ми ще на один день стали ближче до перемоги. Все буде Україна. І до завтра.